Наглядової ради від 12.11.2014 повідомляє, за комплексом Ворон-Грасен, рахуючи два лічильника по сплаті за електроенергію, а саме номер такий та номер такий, та за даними лічильників спожиту електроенергії станом з квітня 2014 року по 30.11 по лічильнику першому 8734 кВт, по лічильнику другому 44096 кВт. Плата станом на 30.11 проведена повністю за бронусом з електроенергією, крім поточних нарахувань, які підлягають сплаті до 31.12 немає. Надати інформацію щодо фактичної площі, яку займає комплекс надання послуг «Ворон-Грасен МБЕК», неможливо, оскільки на неодноразові виходи на місце посадових осіб КП МТК Кам'янський ринок не було допущено на територію з різних причин – відсутність адміністратора, відсутність власника тощо. За даними реєстру укладених угод на користування торгівельними місцями, які займає комплекс «Ворон-Грасен МБЕК», загальна площа складає 139,5 квадратних метрів. Що стосується вжиття заходів відносно законності діяльності комплексу надання послуг «Ворон-Грасен МБЕК», КП МТК Кам'янський ринок 18.07.14 року за номером 612 було направлено лист на адресу прокуратури міста Чернівців щодо здійснення заходів з перевірки законності діяльності комплексу з надання послуг «Ворон-Грасен МБЕК» на території ринку. Листом від 4.08 номер 114/2 в вихідні 14 прокуратури міста було повідомлено, що спір між КП МТК Кам'янський ринок та КП ЦМКО необхідно вирішити у судовому порядку. Проте для звернення до судових органів з метою захисту прав та інтересів комунального підприємства необхідно провести обміри торгівельної площі, що використовується комплексом надання послуг «Ворон-Грасен МБЕК». На одноразові звернення адміністрації до фізичної особи підприємства ЦМКО щодо проведення обмірів та встановлення фактичної торгівельної площі, що використовується, як було зазначено, вище останні ігнорується. Більш того, ЦМКО не допускає взагалі посадових осіб та він скерунок на території комплексу «Ворон-Грасен МБЕК», незважаючи на те, що це є територія ринку. У зв'язку з наведеними фактами та незаконним дієм ЦМКО, КП МТК «Кам'янський ринок» повторно звернувся до прокуратури Чернівецької області для вжиття заходів листом від 5.12 за номером таким-то. Також КП МТК «Кам'янський ринок» зверталася з листом від 18.07 до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Чернівецької області щодо перевірки правомірності розміщення комплексу «Ворон-Грасен МБЕК» на території ринку. На лист КП МТК «Кам'янський ринок» було надано відповідь, що інспекцію ДКБ у Чернівецькій області вживаються заходи щодо встановлення місця перебування фізичної особи підприємства ЦМКО та направлено звернення до правоохоронних органів з метою доставки ЦМКО в інспекцію міліцію. Єдине, що абзац прийшов лист прокуратури, тут такий цікавий абзац, якийсь останній, також повідомляє, що законом про прокуратуру 450-14 про окремі положення, якого не було чинності 26-54, це суттєво змінено форму реалізації повноважень органів прокуратури. Так, на підставі положень пункту 1 розділу 13 указаного закону органів прокуратури позбавляють повноважень щодо проведення перевірок у порядку нагляду за додержанням застосування закону. Згодом на виконане проведення прокурорської перевірки спорожних питань на даний час неможливо. Тобто прокуратура вмила руки, вона від цього діла розуміла. У нас просто